Добрий вечір. Це громадський онлайн. Ми продовжуємо наш ефір. Ми повертаємось, до речі, насправді до ефіру. Громадський Off the Records не було в ефірі майже місяць. Понад місяць. Так сталося, що я від'їжджав з країни, а мій колега Сергій один не хотів проводити. І отже, ми в ефірі Сергій Лещенко. Добрий і вечір. Я Мустафа Ней. Ми починаємо з наших сьогоднішніх новин. Ну, головна новина сьогоднішнього дня і доби, мабуть, тому що вже завтра це буде не новина і, мабуть, актуальність втратить. Це ультиматум, який оголосив правий сектор президенту Петру Порошенку з огляду, ну, погрожуючи, що вони повернуться в Київ з усіма своїми відділеннями і з підрозділами для того, щоб навести лад у МВС. Це повідомлення було зроблено вчора вночі на сайті правого сектору. Сьогодні в день це повідомлення було, ну, не дезавуйовано, але все ж таки був виступ Дмитра Яроша, я думаю, що наші колеги показували протягом дня, в якому він пояснив, що насправді вони не оголошували ультиматум, а просто хотіли допомогти. Але ось за цим все ж таки ультиматумом є просто конкретні факти. Ну, перше, що ми хотіли сказати, про те, що дійсно цей ультиматум дещо дивний, тому що насправді Петро Порошенко не є людиною, яка відповідає за Міністерство внутрішніх справ. Президент України, згідно Конституції, відповідає лише за два міністерства. Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ. Це ті два відомства, в які він може призначати керівників і впливати на, безпосередньо на політику. Що стосується Міністерства внутрішніх справ, це парафія міністра внутрішніх справ, Кабінету міністрів і, зрештою, парламенту, але точно не президента. Чому саме до президента був оголошений цей ультиматум, ми можемо лише здогадуватись, але факт є той, що на даний момент це ультиматум президенту, тобто напад був на президента. Інша історія про правий сектор, те, що вони погрожують дійсно відкликати всі свої підрозділи з фронту і повернути їх в Київ. І тут, я так розумію, що вони, це погроза була пряма, тому що в повідомленні казалось про те, що вони в повному спорядженні підуть походом на Київ. Ну, і не знаю, як ви, але як це сприйняв як, ну, погроза зброєю, так? Ну, це мені нагадує попередні заяви про те, що якщо один з керівників обласних адміністрацій буде звільнений з посади, то добровольчі батальйони підуть штурмувати Київ, а також обласну адміністрацію. Це було заяви заступника губернатора Дніпропетровської області, який таким чином передавав вітання пану президенту про те, що треба призначити ту саму людину керувати Дніпропетровською областю. Після, ну, того, так, як він вступив в свої повноваження. Що хочеться сказати про правий сектор? Я насправді дуже добре ставлю до Дмитра Яроша, це зараз відверто кажу, тому що ця людина дійсно багато що зробила і під час Майдану. Якщо ми згадаємо перші дні протистояння, то про Дмитра Яроша казали як про героя. І насправді дуже багатьох людей правий сектор викликав таке захоплення. І саме вони надихали на те, що Майдан вистоїть, і що ніякі домовленості з Віктором Януковичем не дозволять людям розійтись. Тому що є правий сектор, який точно не дозволить це зробити. І в «Українській правді» була перше взагалі публічне інтерв'ю Дмитра Яроша. Я перший раз тоді з ним познайомився. Ця людина, ну, мені здається, ну, з того, що я знаю, досить щира. І людина, яка 25 років іде якимось шляхом, це, ну, якийсь такий, ну, показчик того, що вона стабільно рухається одним і тим шляхом. Але в той же час треба визнати і факти, які, ну, просто мають на місці. Перше. Правий сектор зараз не є підрозділом Нацгвардії, не є підрозділом жодного збройного групування, тобто вони насправді не є спецпідрозділом або підрозділом, який би підпорядкувався або Генеральному штабу, або штабу антитерористичної операції. Це партія, в першу чергу політична партія, яка має в своїх членах бійців, які воюють в різних підрозділах. Я бачив їх дійсно на фронті, бачив в першу чергу в Донецькій області дуже багато разів. Це дуже добре озброєні, дисципліновані хлопці, які дійсно беруть участь в різних операціях, але щоразу після цієї операції будь-якої я чув від різних командирів, тобто, а що тут робить правий сектор? Тобто, чому тут Ярош, наприклад? Або то, чому його тут бійці? І коли ми потім дізнавались, то, ну, ти там просто на це не звертаєш уваги, питаєшся там в міністра або заступника міністра, або когось, хто є поруч з керівництва, а от правий сектор – це як? Ну, вони до якого підрозділу відносяться? Нам завжди казали, що ми не знаємо, ми ними не керуємось, вони тут з'явились самі. Так, були якісь люди з інших батальйонів, але правого сектора там не було. І зрештою, десь місяць тому я написав запит до керівництва Національної гвардії, просто
попросивши дати мені повністю всю інформацію про Національну гвардію. Про спецпідрозділи і батальйон. Так, і батальйон. Про все, що сходить до Нацгвардії. Ми зараз можемо показати цей документ. Антоне, будь ласка, якщо можна, покажи. Ось цей документ. Збільш, якщо можна, щоб ми просто бачили, що це таке. Так ось, до... Щоб просто було зрозуміло, цей запит надійшов відповідь мені 16 липня, я просто вирішив, що його треба буде віддати тоді, коли вже буде сезон якийсь інформаційний, можна буде більше людей його подивитися. Так от, станом на 18 липня, зроби ще більше, бо я не можу тут прочитати навіть, так? Я думаю, що наші глядачі теж. Ось так, станом на 18 число туди входить, до Національної гвардії входить головний орган військового управління, це одна одиниця, територіальні управління 6, окремі бригади і бригади 10, полки 16, окремі батальйони, це до яких якраз входить і батальйони, які зараз в інформаційній сфері більше всього, це їх 20, військові бази 4, об'єднаний вузол зв'язку 1, військові установи 5, ансамбль. Навіть ансамбль Нацгвардії 1, госпіталі, медичні, реабілітаційні центри 6, навчальний центр, навчальні заклади 2. Ну, треба додати єдине, що, можливо, не всі глядачі знають, Національна гвардія – це нова назва внутрішніх військ України. Тобто, все, що було на базі внутрішніх військ, воно було передано в Національну гвардію, скажімо, змінили вивіску, але ансамбль як був, то він тепер є ансамблем Національної гвардії. Подай, будь ласка, ще раз, щоб ми просто картинку бачили. Антоне, або відправте мені на Viber, щоб ми це могли прочитати. І ось, крім того, я в цьому запиті питався, чи можуть вони надати мені умовні назви цих підрозділів з кількістю людей, які в них входять. Тобто, що складається. І мені написали у відповіді, що ніяких умовних назв у батальйонів немає. Так, тобто, от те, що ми отримали, це те, що стосується якраз інформації про те, що входить. Крім того, у складі бригади полків існує 73 лінійні батальйони, ну і так далі. Бачите всі ці цифри. Цікава інша сторінка цього запиту, відповідь на цей запит. Ось що ми отримали. За цим повідомленням, повідомляємо так, що підрозділу з назви «Правий сектор» у складі Національної гвардії України не існує. Це офіційна відповідь Національної гвардії. Відповідно до статті 5 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці не можуть бути членами будь-яких політичних партій або організацій чи рухів. Але тут дуже важливий момент. Дійсно, військовослужбовці не можуть бути членами партії, але... Батальйони Національної гвардії можуть складатися також з резервістів. Так от, резервісти можуть входити до членів, до партійних організацій, бути членами партії. Це їх не стосується. Про це якраз не написано. Що водночас зазначаємо, що законодавчим актом України, який регламентує порядок проходження служби в військовому резерві, не забороняється членство резервістів у політичних партіях. Тобто, ті батальйони, які зараз сформовані, Донбас, Азов, Айдар, інші всі, там ніхто нікого не перевіряє на партійну приналежність, точно так же не будуть перевіряти, якщо будуть зробити такий правий сектор, так, батальйон. І вони можуть входити до членів партії. Але такої інформації в Нацгвардії зараз немає. Тобто правого сектору, як такого, як підрозділу, не існує. Це факт, і цей факт підтверджувався неодноразово. Тобто самими. Є фізичні особи, які озброєні, і які є членами партії «Правий сектор», які беруть участь в антитерористичній операції, але які не об'єднані в якусь одну одиницю вертикалі Національної гвардії як окремий це батальйон. Це головне. Що це означає на практиці? Це перше означає, що Дмитро Яраш є лідером політичної партії, але не керує жодним воєнізованим підрозділом Національної гвардії. Тобто Дмитро Яраш не може говорити, що ми зараз когось відкличемо, кудись поїдемо. Тому що ці всі його бійці або члени партії, вони підпорядковуються з командиром своїх батальйонів. І саме вони можуть надавати наказ, кому куди рухатись, і чи йти, чи не йти. А якщо не зараз вони виходять, це дезертирство, якщо зараз вони покинуть свої ряди. З іншого боку, треба бути справедливими і зазначити ось такий факт, що дійсно за цей час, поки був цей запит, був вже створений добровольчий корпус,
який мав назву «Правий сектор». Вони звертались, нібито звертались до Міністерства внутрішніх справ та Нацгвардії про те, щоб їх офіційно оформлювали. Чи звертались вони, чи ні, ми не знаємо, але ми обіцяємо, що ми напишемо запит цей. Я думаю, що я вже сьогодні-завтра напишу запит до міністра внутрішніх справ та керівництва Національної гвардії з простим питанням, чому «Правий сектор» не оформлюють і чому їх офіційно не визнають як один з батальйонів, які можуть воювати. Тому що насправді вони там дійсно воюють, і це дуже дивно, що вони воюють не разом. Чого стосувався ультиматум «Правого так, сектору»? Так, і цей «Правий сектор» головний значить, ультиматум стосувався того, щоб звільнити заступника міністра внутрішніх справ пана Євдокимова Володимира Миколаєвича, який зараз є першим заступником міністра і є куратором по слідству. Як виявилось, що на момент, коли вже з'явився цей ультиматум, Євдокимова вже відправили відставку, тобто навіть насправді не відправили відставку, а подали документи про його відставку. Це може бути збіг обставин, але з наші два джерела, окремих два джерела, повідомили про те, що пан Євдокимов займався, курував слідство, в тому ж числі, серед інших справ, слідство по технічній нафті, по якій було зараз порушено кримінальну справу, яка перекачувалась структурами Ігоря Коломойського, і по якій зараз іде слідство. Цим займалось управління по боротьбі з економічною злочинністю, і це, ну, підштовхує на думку, що з огляду на те, що «Правий сектор» дійсно, і це правда, вони це теж визнають, штаб-квартира знаходиться в Дніпропетровську, вони поставили ультиматум саме конкретно по цій людині. І саме ця людина зараз знаходиться під ударом, і її зараз знімають, ну, це можуть бути пов'язані речі, можуть бути і не пов'язані, але є підозри, що такий зв'язок може бути. Це що стосується пана Євдокимова. До того ж, треба сказати, що Євдокимова дійсно зараз подали заявку на відставку, на звільнення. Наші джерела в Міністерстві внутрішніх справ кажуть, що це не пов'язано з нафтою, це теж треба визнати. Але ось є такі інші думки з цього приводу. Що стосується нафти, історія питання така, що в системі трубопроводів України великий обсяг технічної нафти, яка була закачана на початку цього століття, за іншими зовсім цінами, і структури Ігоря Коломойського бажали б переробити цю нафту на своїх заводах. Поки що ця нафта спущена з системи трубопроводів і перебуває на зберіганні в компанії «Укртранснафта», державній компанії, яку очолює ставленик Ігоря Коломойського, пан Лазорко. І ця історія, вона доволі резонансна. Навіть пан Коломойський в своєму відомому інтерв'ю «П'ятому каналу» розповідав, чому цю технічну нафту скачали. Давайте попросимо запустити це відео. Ми його трошки раніше, ніж по сценарію, запустимо, і потім перейдемо до іншої теми. А чому сьогодні у сепаратистів там, і у терористів так мало бронетехніки? Ну, її немало. Ну, могло бути в 10 разів більше. А чому? Тому що її треба чим-то заправляти до топлива. А представте, щоб вони викачали тільки від границі до Лисичанського заводу на території Луганської області, знаходилась в трубі 160 тисяч тонн нафти. Із нього мінімум можна було б произвести навіть на свічних заводах 1056. Ну, це пояснення Ігоря Коломойського, що технічну нафту з системи трубопроводів викачали, щоб вона не дісталася сепаратистам. Логіка в його словах є, але так само ми отримали офіційну відповідь від Міністерства палива та енергетики, звідки все-таки викачали технічну нафту, чи відповідає легенда Ігоря Коломойського. Конкретні ділянки, так, труби, з якої конкретні викачували ділянки, звідки цю нафту спускали. І у нас є ця відповідь, покажіть, будь ласка, на екрані так само. Ця нафта була викачана з різних ділянок, наприклад, з трубопроводу Одеса-Броди, який взагалі не перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Тобто логіка Ігоря Коломойського, вона не збігається з дійсними фактами. Частина була справді викачена з зони проведення АТО, а частина була викачена з іншого нафтопроводу. Я би просив все-таки цю таблицю вивести на екран. Документ. Так. Де? Так, от ця довідка надана Міністерством палива та енергетики. Збільшіть її, будь ласка. Якщо ви можете бачити, то там написано, що з нафтопроводу Одеса-Броди викачали 100 тисяч тонн нафти, яка була
яка перебувала поза зоною проведення антитерористичної операції, так само викачувалась нафта. Кременчук-Херсон. З напрямків Кременчук-Херсон та Мічурінськ-Кременчук. З цих нафтопроводів, які так само не були в зоні проведення антитерористичної операції. Біля 32 мільярдів. Ну, тобто, тисяч тонн, ну, мільярдів. Тобто мінімум десь понад чверть цієї нафти взагалі не мало жодного стосунку до логіки Ігоря Коломойського. Зараз за викачкою цієї нафти є кримінальне провадження, яке розслідується Генеральною прокуратурою, і Ігор Коломойський з цього приводу трохи нервує, наскільки нам відомо. Це не єдина кримінальна справа, яка кримінальне провадження, яке порушено за фактами діяльності його та його структур. Так. Глядачі, звичайно, вони не вникають в подробиці, чому Ігор Коломойський робить ті чи інші речі. Є дуже поширеним популярний міф про те, що Ігор Коломойський рятує Україну зовсім безкорисно, але є факти, про які ми можемо казати в цій передачі. І от цими фактами ми можемо оперувати з документами в руках. Отже, дуже спрощено, що відбувається зараз, що відбувалося минулого місяця. Компанія «Укрнафта», яка на 51% належить державі, вона видобуває нафту. І ця нафта за законом має реалізовуватись на аукціоні. Відповідно, хто запропонує більшу ціну, той цю нафту отримує, а чим вища ціна, тим більше прибуток «Укрнафти», і за логікою, тим більше дивідендів отримає держава за свій контрольний пакет. Але коли змінилась влада, коли прийшов новий уряд і Ігор Коломойський зіштовхнувся з новими реаліями, то він вживав певних заходів, щоб продавати нафту своїм структурам. Отже, був визначений переможець тендеру на реалізацію цієї нафти. Це була Українська універсальна біржа. Біржа, яка не є підконтрольною Ігорі Коломойському, і ця біржа мала реалізувати цю нафту. Для того, щоб цей сценарій зламати, був поданий позов до Окружного адміністративного суду міста Києва. І цей позов, який я тримаю зараз в руках. Хто його подав? Його подала інша біржа, Українська міжбанківська валютна біржа. І навіть не розглядаючи справи по суті, а на забезпечення цього позову було зупинено наказ Міністерства енергетики про проведення цього аукціону з продажу нафти. І керуючись цим документом, був зірваний аукціон, де б мала бути запропонована найвища ціна, відповідно, за яким би Україна отримала найбільше грошей з нафти, яку видобули з надр, які, в принципі, є надбанням всього народу України. Так. Була винесена ця ухвала. Її виніс такий суддя Ігор Погрібніченко, вибачте, Ігор Погрібніченко, суддя Окружного адміністративного суду міста Києва. Він відомий ще в справі про гостинний двір тим, що розглядав цю справу і не вживав заходів, які б дозволили активістам зупинити власне руйнування цього об'єкту. Ігор Погрібніченко є близьким до судді Вовка, який в свою чергу є близьким до судді Ківалова, до депутата Ківалова. Не дуже відомий навіть в журналістських колах суддя, але є такий суддя. І він виносить цю ухвалу. Відповідно, з цієї ухвали зупиняється аукціон, який мав бути, і проводиться інший, скажімо так, між собойчик або аукціон між структурами Ігоря Коломойського. Виходить «Укрнафта» і реалізовує свою нафту на цьому аукціоні за стартовою ціною. Навіть без торгів. Фактично без торгів, за стартовою ціною вся нафта уходить структурам Ігоря Коломойського. Фактично гроші виводяться з «Укрнафти» на приватні структури. Таким чином, українська державна наполовину компанія «Укрнафта» недоотримує свій прибуток, відповідно, вона недоотримує бюджет України свої дивіденди. Зате вся ця маржа, різниця між реальною ціною та ринковою, осідає в структурах Ігоря Коломойського. І є оцінка, яка була зроблена консалтинговою групою А95 про те, що недоотриманий прибуток «Укрнафти» склав 540 мільйонів гривень, півмільярда гривень. Це гроші, які фактично недоотримав бюджет України. Ну, тому що половина з цієї суми мала б бути перерахована як дивіденди, якби вони не були витрачені на якісь інші потреби. Після цього міністр Продан іде до Генеральної прокуратури і пише скаргу. От ця скарга в руках в мене так само на Генерального прокурора Ярему, на те, що суддєю вжиті заходи, які унеможливили проведення справжнього аукціону, а провели це між собойчик на іншій біржі,
І було порушено кримінальне провадження за цим скаргою так само. Тобто на сьогодні щонайменше дві оборудки Ігоря Коломойського вже розслідуються Генеральною прокуратурою. Одна з них стосується технічної нафти, про яку ми казали 5 хвилин тому, про викачку цієї нафти з трубопроводів. Друга стосується аукціону з продажу нафти, яку видобула з надр України компанія «Укрнафта». Це за цими всіма кримінальними справами стоять гроші. Відповідно, це дає мені підстави стверджувати, що діяльність Ігоря Коломойського, яку рекламують активно в соціальних мережах, на телебаченні скрізь, вона не є настільки безкорисною, як про це люблять казати його прибічники. Угу. Так, ну це ми продовжили говорити про нафту. Що стосується тих кримінальних справ, хотіли б дуже підкреслити перше, що це не наше розслідування, це розслідування Генеральної прокуратури та відповідних структур, тому якщо будуть підтверджені ці справи, то буде і відповідь суддів, а не нас, журналістів, і претензії будуть до Ігоря Коломойського не в нас, а у органів слідства, які цим займаються. Що стосується по нафті і по технічній нафті, яку викачували, ми будемо завершувати, і в нас наступний такий великий блок, який буде стосуватися парламентських виборів наступних. Ви знаєте, що на минулому тижні був прийнятий, мав бути прийнятий закон, новий закон про вибори. І в цьому законі про вибори головний якби гравець був Петро Порошенко, який фактично його лобіював. В нас є дуже багато інформації щодо того, як будуть відбуватися ці парламентські вибори, хто з ким буде йти, якими блоками. І ми почнемо з того, чого хотів Петро Порошенко в цьому законі. Петро Порошенко хоче змінити закон про вибори для того, щоб було більш результативно для нього, для його політичної сили проведені ці вибори. Як відомо, зараз діє закон 2012 року, який ухвалила, до речі, партія «Батьківщина» разом з партією регіонів. Змішана система, бар'єр 5%, вибори проводяться 225 місць. У 2012 році ми пам'ятаємо, коли так розвели фактично опозицію, тому що Лавринович пропонував свій ще більш жорсткий варіант, і тоді Яценюк, оголосивши їхня перемога, що прийняли цей закон, а зрештою виявилося, що цей закон, за яким фактично партія регіонів виграла ті парламентські вибори 2012 року. Так. І Петро Порошенко прагне змінити цей закон для того, щоб було більш переконлива його перемога. Було внесено, скажімо так, законопроект, де було три найбільших новації. Перше, зміна системи не відбувається. Відбувається стара система 50 на 50. Половина округи, половина списки. Але при цьому Петро Порошенко прагнув, аби була можливість участі блокам партій. Створювати блоки політичних можна було, партій. Так, створювати блоки, назвати блок Петра Порошенка і на бренді нинішнього президента виграти вибори, тому що рейтинг Петра Порошенка є дуже високий, рейтинг політичної партії «Солідарність» є дуже його низький. Його не існує взагалі без його, Петра Порошенка, його просто цієї партії не існує. Не існує як такої партії. І так хотів ввести ці блоки Петро Порошенко на вибори. Друга ідея була – це збільшити заставу в 10 разів для участі у виборах, для того, щоб компенсувати видатки на вибори. З одного боку, це позитивна ідея, тому що гроші треба бюджету, з іншого, це унеможливлює участь нових політичних сил, яких немає грошей, і вони або мають йти до олігархів брати гроші ці, або просто взагалі забути про політичний процес. І додати треба, що Петро Порошенко, намагаючись, тобто вводячи питання блоку, він хотів підвищити бар'єр до 7%. Він хотів збільшити бар'єр для блоків до 7%. Так. І третій пункт – це скорочення виборчої кампанії з 60 днів фактично до 42 днів, тому що Петру Порошенку вигідно мати коротку виборчу кампанію, оскільки його рейтинг має динаміку знижуватись. Це природньо, в цьому, скажімо, немає чогось надзвичайного, тому що рейтинг його був на піку в момент першого туру виборів, і так він поступово знижується, і це не уникнути. Але не чим уникнути. Раніше будуть вибори, тим вищим буде його рейтинг. Ну, в ідеалі вибори провести 12 жовтня, тому що є навіть така таємна причина – опалювальний сезон. Він починається 15 числа в Україні, і дуже, скажімо, багато нарікань на владу, коли не включаються батареї у всіх квартирах, люди обурені, не люблять владу. Якщо проводити вибори 26 жовтня, як вони заплановані, то це
скажімо так, накопиться певний негатив в суспільстві проти влади. Якщо провести його до початку опалювального сезону, то рейтинг влади буде вищий, рейтинг Петра Порошенка буде вищий. Ще одна причина, чому вигідно коротку кампанію, тому що мажоритарники, які виступили союзниками Петра Порошенка, вони фактично погодилися йти на вибори, вони хочуть коротку кампанію, щоб на їх мажоритарних округах не виросли конкуренти. Так, за півтора місяці виборча кампанія зробити це фактично неможливо. І дуже багато людей, які зараз працюють в парламенті, навіть одіозних людей, які себе забруднили, вони знову оберуться. Угу. Це, скажімо, така таємна змова між президентом і мажоритарниками. І от президент проштовхує ці ідеї. Я знаю, що була зустріч Петра Порошенка з Борисом Колєсніковим, який фактично зараз є керівником партії регіонів, в статусі секретаря партії, генсек партії регіонів Борис Колєсніков. Він зустрічався, Петро Порошенко проштовхував цю ідею, щоб підтримали блоки. Партія регіонів не підтримала, вони не голосують за жоден закон про вибори. Їх логіка така, що закон про вибори їм невигідний, оскільки будь-які вибори для них є... Дуже програють свої базові регіони, Луганський, Донецький, зараз цих умов, вони не можуть там проводити свою кампанію. Крім того, вони втрачають ще 12 округів, це Крим та Севастополь. Крим, Севастополь, Донецьк, Луганськ – це сумарно 44 мажоритарних округи. Угу. І, скажімо так, вибори в більшій частині з цих 44 округів під великою тільки загрозою. 12 округів, наскільки ми розуміємо, зараз можуть проводити в цих всіх. Так, тому регіонали не підтримуються. Залишки партії регіонів так само під себе підгрібають зараз Сергій Тігіпко, який реанімував партію «Сильна Україна», і Сергій Льовочкін, який створив партію розвитку України. Вони намагалися створити блок, якби було дозволено блоки, вони б створили цей блок і спробували прийти до парламенту на базі блоку, але поки блоків не допущено до Верховної Ради. В принципі, вони підтримують ініціативи ідею Петра Порошенка, так, вони підтримують, але не все інше. Загалом на цих виборах може бути цікава ситуація. У нас є рейтинги, Мустафа, які збігаються. Давай далі продовжимо про блок. Я хотів би просто додати, що завжди про Бориса Колєснікова, про те, що існує чутка про те, що зараз усі ці роздріблені партії регіонів, тобто маленькі, да, осередки, те, що сталося, партія розвитку України Сергія Льовочкіна, партія Сергія Тегіпка, там «Сильна Україна» або якась інша, та залишки партії регіонів, яка підпорядковується зараз Ринату Ахметову, вони можуть об'єднатися. Я чув про те, що Ахметов зараз дуже активно лобіює цю ідею, щоб об'єднати назад всі ці групи, і якраз питання блоків для них було дуже актуальне, тому що тоді кожна із сторін залишала можливість зберегти собі обличчя, бути незалежним суб'єктом у великій партії або великому блокі, там блок партії регіонів чи якось інакше, так? Але зараз це дійсно вже неможливо. І щоб ми переходячи вже до таких провладних сил, перед тим ми покажемо рейтинги. Чи ми покажемо ситуацію в партії «Батьківщина»? Давай завершимо з цим законом, який ми зараз пояснювали глядачам. Цей закон провалила «Батьківщина». Цей закон, який був підготовлений депутатом Андрієм Іванчуком, який містив усі побажання Петра Порошенка, він був внесений до парламенту на голосування минулого четверга. І він був провалений. Він не був схвалений. Його не підтримала партія «Батьківщина» в тому числі. В партію входить близько 86, здається, депутатів, і один раз підтримало 20, другий 20, один раз 21, другий раз 26, тобто три чверті фракції фактично не підтримують цю ідею. Але ще цікаво, от коли двічі цей закон голосувався з побажаннями Петра Порошенка, голосувала певна група людей у фракції «Батьківщина», які вже тяжіють не до Юлії Тимошенко, скажімо так. Ми можемо казати, що у фракції «Батьківщина» утворилася таке альтернативне течія або внутрішня опозиція, яка не голосує солідарно з позицією Юлії Тимошенко, яка сказала не голосувати, а вони такі проголосували. І в нас є цей список у вигляді слайду, давайте його покажемо на екрані, щоб було простіше розуміти, хто вже фактично відколюється від партії «Батьківщина». Ні, на рейтинги. Покажи, будь ласка, слайд з прізвищами депутатів. Так. Отже, це депутати, які голосували в двох голосуваннях за закон
скажімо так, імені Петра Порошенка? Ми їх умовно розбили на 4 групи. Тобто одна група людей, яка лояльна до Петра Порошенка, одна група, яка лояльна до Яценюка Мартиненка, інша група, яка особисто лояльна до пана Турчинова, і окрема група за Україну В'ячеслава Кириленка, в яку входить також Ляпіна. Що стосується Петра Порошенка? Це всі фактично всі мажоритарники, які проходили за його лобізмом, і також, які за його квотою були в Батьківщині. Це Андрієвський, Ар'єв, Бригінець, Гринєв, Зубко, Князевич, Стець та Томенко. Це Князевич, люди, які голосували. Представник президента Верховній Раді на сьогодні. Князевич, представник президента Верховній Раді, Гринєв, головний його технолог, заступник голови адміністрації президента. А Стець? Стець є я навіть не знаю, хто він зараз. Зараз він народний депутат, продюсер також П'ятого каналу. Кажуть про те, що Юрія Стеця є зараз амбіції. Це інформація, яка нас більше всього дивує під час цього випуску, але ми будемо про це говорити. Існує чутки про те, що Юрій Стець дуже хоче стати головою секретарем Ради національної безпеки України. Такі чутки до мене дійшли з двох джерел. Я не знаю, наскільки це відповідає якби дійсності, тому що це досить дивно, вважаючи, що пан Стець не має відповідної освіти, але він дійсно зараз дуже активно займається питаннями війни, питаннями АТО і більше всього інформаційним забезпеченням. Кажуть про те, що таке питання вже піднімалось, про те, що про призначення Стеця на голову Ради національної безпеки України. І внутрі команди вже існує чутки про те, що це не буде сприйнято ані суспільством, ані людьми. Просто це не буде сприйнято ніким, фактично. Тому що людина не має ні фаху з цього приводу і не має ніяких навиків. Можемо повернути слайд. Давайте слайд повернемо. Що стосується далі, Зубко, народний депутат. Заступник голови адміністрації. Тобто, і Бригінець, і Ар'єв – це люди, які мажоритарники, які зараз фактично були в Батьківщині, але насправді вони є людьми, яких підтримував Петро Порошенко на виборах. Група Яценюка Мартиненка ви теж її бачите. Тобто це такі дуже люди, які вочевидь є якраз в групі Яценюка та Мартиненка. Саме вони їх просували в список. Або це колишні члени фронту змін, обласних осередків фронту змін. Або, наприклад, колишній мер міста Чернівці пан Федорук, який близький до сім'ї Яценюка. Це головне... Найближчий товариш Арсенія Яценюка студентських років. Княжицький, який проходив по списку через Мартиненка. Калаганова – це людина з групи, тобто з команди Арсенія Яценюка. І Лідовських – це Мартиненка група. Мартиненко сам, пан Москаль. Близький до Жванія. Близький до Жванія. Пишний – це ще один друг пана Яценюка. Фаєрмак – це депутат фронту змін. Федорук, ми вже сказали, що колишній мер, і Шкверель... Це теж колишній фронтзмінівець. З фронтзмін. З Івано-Франківської, якщо не зраджує пам'ять. І далі Турчинов, це з групи Турчинов, це Лук'янчук. Це дуже людина, яка близька до... Не публічна, але дуже... Вона займається фінансовими питаннями. Так. Пашинський, це людина, яку ми вже тут бачили і в ефірі, і в інтерв'ю, мабуть, читали. І цікаво, що Турчинов більше не з Юлією Тимошенко. Так. І головне, зараз я до цього перейду, сенсація буде трошки маленька. Пашинський – це людина, яка була заступником голови адміністрації президента. І головою адміністрації під час президентства Турчинов, виконуючи обов'язки. За Україну В'ячеслав Кириленко Ляпіна. Ми довго думали, чому так. Єдиний вихід ми знайшли, тому що Кириленко завжди був в опозиції до Юлії Тимошенка за часів ще Ющенка. Так от, головна сенсація полягає в тому, що дійсно Олександр Турчинов та Арсеній Яценюк зараз мають дещо іншу позицію, що Юлія Тимошенка. І називають дві головні причини. Перше, Юлія Тимошенка обвинувачує Турчинова та Арсенія Яценюка в тому, що вони під час президентських виборів її зрадили, фактично підтримавши Петра Порошенка. І що головне, що відомо, що Олександр Турчинов радив Юлії Тимошенко не йти на вибори і не нарікати всю команду на поразку, і перечекати, і потім вже піти великим фронтом на парламентські вибори. Вона не дослухалась, образилась. І сьогодні мені підтвердило вже дві людини таку інформацію, теж дивну.
про те, що під час президентської кампанії Юлія Тимошенко вимагала у Олександра Турчинова арештувати Петра Порошенка. Ти не жартуєш? Я не жартую. Це правда. Дійсно, я сьогодні питав, перепитував дві людини. Дійсно, була інформація про те, що Юлія Тимошенко вимагала цього, тому що нібито була інформація, що Петро Порошенко якось там співробітничав з сепаратистами. Ну, за ці... Це за версією Юлії Тимошенко. Це мало б стати приводом арешту Петра Порошенка під час президентської кампанії. Тобто, щоб просто розуміти рівень емоцій, який тоді вирував в адміністрації президента і в кампанії, просто який пройшов мимо нас. Да? Ми не знали повз всіх. Нас, да? Повз нас, і ми цього всього не знали. Але дійсно є така інформація. Турчинов, звісно, відмовився. Арештувати Петра Порошенка. Так, я уявляю цю ситуацію. Приходимо ми з тобою на роботу, включаємо комп'ютер, а там новина. Там, да. Петро Порошенко арештований міністром внутрішніх справ. Сидить в Лук'яновському СІЗО. Да. Це, звичайно, якась паралельна реальність. Така от була така інформація. Що ще дивно, що Турчинов, до речі, до цього ставився теж як до забаганок Юлії Тимошенко і досить стримано до цього ставився. Вона його, ну скажімо так, його неемоційність і несприйняття її ідей сприйняли як образу і як зраду, що він підтримав Петра Порошенка. І тут я хочу додати, насправді, багато дорікали Турчинову, що він не рішучий під час загарбання України, але саме Юлія Тимошенко була людиною, яка наполягала, щоб він не був не рішучий. Військовий так, не вводили військовий стан в Криму. Стан. Це дуже важливо. На початку речі. Березня був окупований Крим, я був на... скажімо так, в кулуарах засідання РНБО у Верховній Раді найпершого, і Юлія Тимошенко тоді вперше з'явилася вже в політичній ролі, незрозумілому статусі на цьому засіданні, де вона пропонувала ідеї Турчинову, але мені вже тоді казали, що Турчинов її багато ідей не сприймав і був, скажімо так, дуже такий прохолодний, коли вона щось висловлювала, там, цитую, «Юлія Володимирівна, це ваша думка, ми раді її почути, але в нас є тут склад РНБО, і ми доходимо до іншої думки. Тобто тоді вже в березні були, мені здається, в Юлії Тимошенко відчуття, що партія і союзники, яких вона багато років тримала біля себе, які працювали на неї, вони вже більш в самостійному такому плаванні так, перебувають. І це зараз головна проблема. Тому, чи повертаючись до того, що Юлія Тимошенко, Олександр Турчинов, Арсеній Яценюк зараз йдуть різними шляхами. Турчинов, Яценюк, Аваков – в ту ж команду входить Парубій і Мартиненко. Вони йдуть окремо, і Тимошенко окремо. Зараз ми перейдемо до того, до чого чому призвести. Сергій хотів би завершити з вибором. Чи ми завершили? Ми завершимо з тим, що закон про вибори не був проголосований. Так. Теоретично є шанс, що, можливо, на наступному тижні зберуться депутати на ще одне позачергове засідання, але це, можливо, лише буде, якщо якась домовленість про якесь голосування. Багато людей роз'їхалися у відпустки, в зону АТО ніхто не поїхав, одиниці поїхали відпочивати. Треба прийняти принаймні якісь технічні правки до закону про вибори, але є версія, що, можливо, їх приймуть вже протягом виборчої кампанії, там стосується якихось формування комісій, фінансування, такі питання взагалі не мало цікаві глядачам. Принципово те, що ці новації, які в останню спробу вже президент спробував проштовхнути, про блоки, про зменшення кампанії та про збільшення застави, вони не були схвалені. Президент отримав певною мірою відчуття того, що парламент до нього не дуже лояльний. З іншого боку, Юлія Тимошенко побачила, що вона не контролює частину депутатів, які, швидше за все, будуть шукати кращої долі вже в інших списках або в округах. І ми з цим всім підемо на дострокові вибори, які, я так розумію, президент оголосить під час звернення з нагоди Дня Незалежності, а виборча кампанія почнеться кількома днями пізніше, щоб дотриматись всіх необхідних процедур. Так, що стосується тепер подальшої участі всіх цих політичних сил у виборах. Якщо я думаю, важливо показати рейтинги і потім будемо аналізувати. Для цього потрібно дійсно спочатку показати рейтинги. Якщо можна, виведіть, будь ласка, рейтинги на плазму, або надішліть мені вайбером, щоб я вивів собі на плазму, щоб вони висіли весь час. Отже, блок Петра Порошенка. Давай, Мустафа, спочатку пояснимо. Це штабна соціологія, яку ми не маємо права розголошувати. Які штаби давали? Це щонайменше від двох різних джерел отримана інформація, тому ми зробили певні такі приблизні рейтинги, плюс
Це внутрішня соціологія, яка не публікується в стрічках новин. І це ви дійсно цього не побачите, поки ніхто відверто ці цифри не надає. Так от, за цими цифрами... Але саме в анкеті так звучали назви партій. І так звучали прізвища лідерів цих списків. Блок Петра Порошенка. 30-31%. Радикальна партія Ляшка, або РПЛ, як її називають, 19-20%. Це ймовірність. Батьківщина. І перший номер там відзначався, що це Тимошенко, а не Яценюк або Турчинов, наприклад. 11-12%. Партія «Удар» Віталія Кличка 7-8%. Хоча треба пояснити, що все ще є можливість, що «Удар» піде з Порошенком. Так, тобто це дійсно. І повертаючи, щоб говорити одразу, в команді Петра Порошенка вважають, що це, якщо їх додати разом, вони разом отримають до 35-36%. Тобто не бачать сумарної кількості. «Свобода» 6-7%. Нагадаю, що в 2012 році «Свобода» набрала 12%, тобто вони впали майже вдвічі. «Громадянська позиція» – це одна з партій, яка може опинитись в парламенті і зараз дуже активно проводить переговори з різними людьми, в тому числі в громадянському суспільстві. Це Анатолія Гриценка – 6%. «Сильна Україна» – Сергія Тегібка. Нібито ця партія буде відродження, вона набирає 4%. «Комуністична партія» – Петро Соменко – 3%. Партія регіонів Єфремова 2,5%. Треба пояснити, що міряли саме 3. З прізвищем Єфремова. Так, Єфремова, тому що він є керівником фракції досі. Але очевидно, що на вибори він не піде. Піде або хтось інший. Можливо, за округом, але список швидше за все. Але іронія долі. Так, всього 2 роки тому вони набирали 33%. Так. І це просто, мені здається, що в історії політичній це такий феномен. І головне, в них немає людини, з якої йти на вибори. Так. Добкін, якого вони розкручували під вибори, вони його фактично злили, тому що він нічого не набрав. Тігіпко, який хотів бути їх кандидатом, який має вже зі старту 4, іде окремо. Да. І зараз ходять чутки, що начебто Рінат Ахметов може очолити виборчий список партії регіонів. Скажімо так, в кулуарах регіонали про це так... Обережно. Кидають пробні шари. А от якщо б Ахметов, що б ви сказали? А от, ну, мені здається, що все залежить від того... Що вони обговорюють ці питання? Але питання в тому, скільки округів Донецької області зможуть провести вибори. Тому що... Так. І в якому стані? Військовому чи в цивільний стан? І остання партія, яку теж вимірювали, це «Україна майбутнього». Це партія, яка насправді була створена Святославом Алійником ще в 12-му... Ні. В 10-му. В 10-му році на місцевих виборах. Святослав Алійник зараз є заступником голови адміністрації Дмитропетровської області, тобто Ігоря Коломойського, так його вимірювали саме з прізвищем Ігор Коломойський. За нашими даними, він набирає до 2% в разі, якщо вони дійсно підуть окремим списком. Так, в такій конфігурації. Це об'єктивні дані, дані соцопитування, які є в різних штабах. Так от, повертаючись до того, що з цим всім може статися. Арсеній Яценюк продовжує переговори зараз і з Петром Порошенком, і з Юлією Тимошенко. І в його команді є 5 людей. Це він, Олександр Турчинов, Арсен Аваков, Андрій Порубій і пан Микола Мартиненко. Ці 5 людей зараз складають нову політичну силу, яка не хоче йти сама, хоче йти з кимось. Або з Батьківщиною, або з Порошенком. Чому вона не хоче йти сама? В разі, якщо ця політична сила набирає, тобто вона не вимірювалася, як ви бачите з цього слайду, вона не вимірювалася. Але якщо навіть вони пійдуть самі, за розрахунками їхніми внутрішніми, вони набирають до 10% максимум. Це означає, що вони набирають, що навіть не другі будуть в парламенті, навіть не треті, вони будуть четвертими в парламенті. Ну, я думаю, частина прихильників Юлії Тимошенко все-таки проголосує. Ну, третіми, якщо будуть. І тоді повстане питання, що Яценюку прийдеться ще й боротися за пост прем'єр-міністра. Зараз не можна об'єктивно сказати, скільки важить Яценюк. В разі, якщо він піде на вибори, його оцінять менше ніж 10%, це буде великий удар по його особистій репутації, по рейтингу і по впливу. І вочевидь, що Петро Порошенко буде створювати якісь коаліції з іншими політичними партіями, щоб показати Яценюку, що він ніхто, і Яценюк буде залежати від тої майбутньої більшості. Але дуже сильно. Але Яценюка є один союзник, який називається Західні уряди і Міжнародний валютний фонд, які дуже прихильно, скажімо, ставляться до його прем'єрства і
навіть ходять такі розмови, що фінансування МВФ дається, скажімо тільки так, під нього. Під Яценюка. Хоча я це не правда. До кінця вірю, але великою мірою йому симпатизують на Заході. Тут я би сказав, знаєш, я просто говорив про те, що я їздив. Що я чув за кордоном, що насправді це не питання навіть того, що Яценюка. Це питання, що в якийсь момент чомусь в Сполучених Штатах вирішили, що Петро Порошенко більш проєвропейський політик, ніж проамериканський. В той час, як Яценюк є більш проамериканським. І на підтвердження цього доводять те, що в останній день виборів Петро Порошенко не захотів зустрітися з Кларксом, який був тут, у Києві. І з ким? З Кларксом. Хто це є? Це Сполучених Штатів Збройних Сил. Генерал Кларк, так. Який приїжджав. І Веслі Кларк. Так, Веслі Кларк. Вони з ним не зустрілись, і це вони прийняли як такий сигнал образи. Потім сталася інша подія, коли Петро Порошенко дуже щільно співпрацював з Ангелою Меркель, і поява Медведчука. Це все їх дуже дратувало. Що стосується при тому Яценюка, він провів закон про ГТС, який вважається таким, що буде на руку американцям, і саме вони це схвалюють. Тобто є дуже багато факторів того, що Яценюка там дуже поважають. І але головний фактор... Яценюка живе сестра взагалі в Санта-Барбарі, в Каліфорнії. Так. Але головне інше, що на Заході дуже хочуть, щоб тандем Яценюка і Порошенка не розпався. І вони чомусь вважають, що Порошенко набагато сильніший, ніж Яценюк, тому вони в цій команді підтримують Яценюка, щоб він не впав в обійми Тимошенко або олігархів. Так, сильніше політично. Тому вони хочуть, щоб він був підтриманий ними і щоб він залишався при владі, залишався в цій команді провладній. Отже, якщо Яценюк іде сам, він може показати свою малість, скажімо так. Так? Тобто він може показати, наскільки він небагато коштує. Дріб'язковість. Так. Тому він шукає потужний двигун, який би зміг додати транспорт. Його. Він шукає транспорт, який виведе його на політичний олімп вже в якості прем'єр-міністра. І вони домовляються з Петром Порошенко. В них була домовленість про те, що... Тобто вимоги Яценюка були, що ось перша п'ятірка, в якій перший він, потім Кличко, потім Турчинов, або Кличко, Турчинов, Кличко, ну там вже друге-третє. Потім іде Олександр Турчинов, Кличко, потім іде Андрій Порубій. І ось ця п'ятірка мала б сформувати, скажімо так, обличчя блоку Петра Порошенка. Але блоки заборонені, Мустафа, так, що ти маєш на увазі? Розкажи. Я зараз поясню. На переговорах, коли йшли про блоки, от такі йшли переговори. І там говорилось про те, що Турчинов має очолити цей передвиборчий штаб. Його заступником мав бути пан Мартиненко, який очолить штаб, що стосується мажоритарників. Але це все зірвалось. І зараз вони всі, блоки неможливі, і вони опинились в такій дивній ситуації. Коли Арсеній Яценюк має піти в якусь команду, але він не може блокуватися, тому що немає блоків. І Петра Порошенка придумав дуже хитрий ход. Вони реєструють зараз партію з назвою «Блок Петра Порошенка». Тобто партія, лапки відкриваються, так, «Блок Петра Порошенка». Чудово. І вони запрошують цю партію всіх, хто хоче. І тоді Арсеній Яценюк і всі, хто хочуть, можуть призупинити членство в своїх партіях, увійти туди як незалежні політики, які не стануть членом партії «Блок Петра Порошенка», але будуть якби представляти цей блок на виборах. І об'єднавшись під таким парасолькою, вони підуть всі на вибори. Така от є переговорна позиція в Яценюка. У Петра Порошенка інша ситуація. Всі його люди в команді, вони збунтувались. Наскільки мені відомо, той же пан Гринів, він дуже обурений такою ситуацією. Обурений, в першу чергу, чому? В першу чергу, тому що була домовленість з Віталієм Кличком ще перед виборами, нібито ці зустрічі в Відні, в якій домовлялось, що на парламентські вибори Кличко та Порошенко підуть разом 50 на 50, поділивши список. Це було однією з умов, чому Кличко підтримав Порошенка. І зараз це буде виглядати як кидок. Більше того, вони ще домовилися, що буде 50% влади віддано партії «Удар», чого по факту не відбулося. Не відбулось. І чому Кличко, наприклад, тот же...
Ковальчук. Ковальчук. Пан Ковальчук? Ти сказав Клюєв. Так, чому, до речі, пан... стиль політичної поведінки схожий. Так, схожий. Так от, Ковальчук, чому він погодився не йти в уряд, хоча йому пропонували йти віце-прем'єром? Тому що він вважав, що після парламентських виборів він вже на крилах коаліції прийде, як, можливо, навіть як прем'єр або як віце-прем'єр в уряд. Зараз так, справді так. Коаліційний уряд. Так. Зараз вже зрозуміло, що Порошенко починає, будемо говорити прямо, кидати Віталія Кличка, тому що Кличко насправді зняв свою кандидатуру. Якщо б Кличко тоді не знав свою кандидатуру, Порошенко б не став президентом в першому турі. Але в другому б став. Але це було б і те невідомо, розумієш? Там треба було провести цей другий тур. Там могли бути проблеми в Донецьку. Тому зараз він зобов'язаний Кличку, і в його команді почався бунт. Інший бунт піднявся з тих людей, які вважаються бізнесменами, Ложкін, Косюк і так далі. Тому так. Які вважають, що, послухайте, ми не будемо мати ніякого впливу на владу. Яценюк – прем'єр-міністр, це умова Яценюка. Спікер Турчинов – це теж умова цієї команди. І всі віце-прем'єри теж за Яценюком. Це були умови Яценюка. І виходить так, що Петро Порошенко не впливає ніяк на виконавчу владу. З іншого боку, психологічно в умах людей, в країні все, що, за все, що відповідає хто? Президент. Тому що немає розуміння, поки що в нас парламентсько-президентська республіка. І виходить так, що Яценюк стає прем'єр-міністром. Він бере на себе весь позитив, якщо робиться це. Яценюк, весь негатив на Порошенка і всю цю команду. І вони кажуть, навіщо нам це потрібно було? Навіщо ви нас висмикнули з бізнесу, привели сюди, призначили посади? А де за цим всім народ, я не розумію? Народу немає, почекай. Що це їхні розмови про те, що відбувається. І тут ми от тільки що перед ефіром за 20 хвилин дізналися нову інформацію щодо стратегії Арсенія Яценюка. Виявляється, що є ще один варіант, який ще зараз називають найбільш ймовірним в команді Яценюка. Це все ж таки повернутися до Юлії Тимошенко, вмовити її піти другим номером, зробити ребрендінг Батьківщини і приєднати туди всіх цих 5 людей. Тобто вони будуть в списку. Яценюк, Турчинов, Аваков, Поробій і Мартиненко. Ага, Кличка не буде. Так, Кличко це окремо вже так, піде до Петра Порошенка. Так, він нехай своїм векселі Петру Порошенку. І, що цікаво, всю цю команду вони хочуть забрати також учасників антитерористичної операції. Тобто це комбати, це герої війни, так? Тобто ті, які вислужились. Вони всі підуть, це буде дуже красивий з точки зору піару, маркетингу і всього іншого, це буде дуже красивий список. А перших, от тут вже і народ 10, з'являється 15. На арені. Так? І там вже з'являється народ, який буде за це голосувати. І тоді вже буде такий дуже чіткий розділ. Да? Порошенко, Кличко проти Яценюка, Тимошенко. Це ми піднімаємо стару тему олігархів, тому що нам відомо, що десь тут, в цих або в тих списках, десь буде ще Ігор Коломойський, який зараз намагається дуже сильно всунути своїх людей в різні списки. Ну, я думаю, він може піти по мажоритарному округу, да, Дніпропетровську. Сам може піти по мажоритарному округу, або він може піти в якомусь списку. Я не думаю, що, можливо, хтось з них буде дуже хотіти Коломойського до себе в списку. Але обговоримо це наступного разу, щоб наступного разу, так, щоб не говорити. Вся передача про Коломойського. Ні, це не передача про Коломойського, просто дійсно про те, що люди Коломойського теж з'являться. Ну, але він реально олігарх, тому що на сьогодні олігархів у владі так. Немає, крім одного. І якщо Коломойський йде з Тимошенко, їй буде важко піднімати риторику про олігархів. Так. Якщо він піде з Порошенко, все, їм кранти. Тобто Коломойський з Порошенко в одному списку і Кличко – це всі гріхи української політики в одному списку. І олігархи, і боксер, і Льовочкін, і Коломойський. Вони всі – це така дуже удобна… Ноєв Кавчег з претензією на Титанік. Так, так. І такий дуже така удобна мішень, зручна мішень для Юлії Тимошенко. І вони просто з легкістю, крім до того, туди ж додадуть, що вони не герої війни, що вони взагалі дармоїди, піднімуться кримінальні справи. Тобто я думаю, що Юлія Тимошенко зараз дуже гріє руки. Зараз де Юлія Тимошенко? Вона насправді, ніхто її не бачить, концепції. Але вона сидить на березі річки і чекає, коли вони переругаються. Коли пропливе труп її ворога повз неї, і вона скаже, а я попереджала, і далі. Це те, що стосується, як вони хочуть піти на вибори. Що це таке? Я не знаю, що це таке, не показуйте, будь ласка. Треба прибрати. Так, от. О.
Це ж рейтинги. Так от, завершуючи про політичні блоки. Схоже на те, що нас дійсно очікують дуже дивні політичні союзи. І головне в цій ситуації, треба сказати, що і Захід, і в Україні дуже-дуже проти війни між двома гілками влади. Тому будь-хто, хто з них почне цю війну, між Порошенко і Яценюк, він програє в першу чергу підтримку Заходу. Тому що сценарій 2005 року не потрібен нікому. І я сподіваюся, я думаю, що і наші глядачі, що навіть якщо вони підуть в різних командах, в різних списках... Дуже важливо створити, скажімо так, суспільну ініціативу, яка б змушувала їх триматися разом. Так, і скажімо, це тиск буде... знизу має їх змусити не... Не сваритися, тому так. Що бажання їх розсварити, і ми при цьому всьому не врахували, що буде партія регіонів, яка буде казати, що а ось при нас було інакше, у вас знов 2005 рік. І головне, що будуть регіонали в мажоритарних округах, які будуть казати, так. Що при мені будували, асфальтували дороги, при мені були інші ціни на пальне, при мені були інші не було ціни війни. На хліб, і не було війни. І, так, звичайно, так. В ним, скажімо так, їм це є зручний предмет для спекулювання. Жорстка маніпуляція, але дійсно це на виборах, на жаль, в нашій країні ще спрацьовує. Це те, що стосувалось виборів. І тепер у нас десерт. Да, десерт магазин. У нас є. Сергій Лещенко. Значить, ні, Мустафа, це не я, але, скажімо так, це замальовка. Мені здається, що це така цікава ілюстрація взагалі суспільних процесів, які зараз відбуваються. Неподалік від цього місця, де ми сидимо, є табір біженців на одному з заводів, де люди живуть в нелюдських умовах, де, скажімо так, перебувають прості мешканці Донецька, Луганська, які звідти поїхали через війну. Угу. І які, в принципі, підтримали Віктора Януковича багато років тому і зараз. І які стали, з одного боку, причиною цих негараздів, з іншого – жертвами. Але є ще інші біженці, я їх називаю VIP-біженці, тобто біженці з найвищих прошарків донецького та луганського суспільств. І на вулицях Києва зараз дуже багато коштовних автомобілів з донецькими, луганськими номерами. Але це ще не все. Виявляється, існує взагалі, скажімо, потайбічний світ VIP-біженців. Паралельна реальність. Так. І я прошу починати цей слайд, який я попросив для заявки. Тобто, з Донецька, Луганська виїхали всі бізнесмени, олігархи, чиновники найвищого гатунку до Києва. Але ж там залишився, скажімо так, інфраструктура їх добробуту, тобто ці магазини, в яких вони купували ці речі. І виявляється, що до Києва приїхали магазини, в яких вони купували свої коштовні речі. І вони існують підпільно. От на цій фотографії один з таких підпільних магазинів в центрі Києва. Немає жодної таблички, немає жодних, скажімо так, розпізнавальних знаків. Він існує, як знаєш, як в Радянському Союзі, такі підпільні теж фарцовочні цехи або фарцовочні склади. Це двері, за якою ти заходиш. Як Березка, да, раніше була? Ну, Березка – це був офіційний, а це люди взяли свої дорогі... Причому ти можеш розуміти, це не просто там, знаєш, якась там сорочка. Це там сукні за 2000 євро, там сумки з шкіри алігатора. Такий донецький Санахант. Фактично, донецький Санахант так і існував, і він називався під двома торговими марками. Він переїхав сюди в Києві і тепер працює нелегально. Чому нелегально? Тому що світові бренди, які... І давали дозвіл продавати ці речі в Донецьку, тобто вони сказали, у вас право на Донецьк, а вони не давали їм на Київ. В Києві існують інші фірми, які мають право продавати ці бренди. І раптом ці люди, біженці, скажімо так, VIP, приїжджають і починають продавати весь цей дорогий дуже одяг, дорогі речі в Києві. Але вони не мають права продаватися його легально, і вони існують на нелегальному становищі. І оце такі, знаєш, в квартирах просто, в якихось незрозумілих приміщеннях. Оце там, наприклад, взуття, ну там по 800 тисяч євро в цих коробках лежить. Ти уявляєш, взагалі, в яких, ну, стані, це просто якісь там маленькі помешкання, де це все можна купити. Цінники в євро там лежать. Тобто податки з цього, я не знаю, платяться чи ні, але ну, це така, скажімо, точно напівлегальна діяльність, коли донецька еліта забрала з собою цю частину їхнього добробуту сюди, але вона функціонує на нелегальному становищі. Можемо називати адреси цих? Я не знаю, чи маємо ми це право чи ні, але це явище відомо багатьом, скажімо, в Києві, які або в цих колах спілкуються, або займаються подібним бізнесом. Тому
Ця проблема має місце. Якщо зацікавить, я не знаю, правоохоронні органи, це, то ми готові назвати ці адреси. Якщо Генеральна прокуратура нас хтось дивиться, Генеральна прокуратура, або міліція. Я думаю, що це справа Генеральної прокуратури, Мустафа, це або все-таки прокуратури справа... міста Києва, добре. Це, можливо, податкові органи або різні органи. Ну, все-таки прокуратура більше, я думаю, або міліція, або дійсно, можливо, якісь інстанції, які займаються. Будь ласка, звертайтеся, ми вам дамо всі контакти. І це, я думаю, ще дуже буде гарною історією для тих всіх воєнізованих, невоєнізованих, протестуючих, не протестуючих загонів, які дуже хочуть революцію або щось штовхнути, будь ласка, є конкретні місця прикладання ваших зусиль, аби припинити нанесення шкоди світовим брендам. Мустафа, ну ти закрутий, звичайно. Ну, насправді, просто ми не можемо сказати, знаєте, йдіть, грабуйте ці магазини. Ну, ми цього не закликаємо. Має насправді... бути законно все. Якщо правоохоронні органи зацікавлені в тому, щоб з'ясувати якісна підпільна мережа магазинів, де продаються речі найвищого гатунку, перевезені з Донецька, ми знаємо, де ці магазини розташовані. Знаєте, насправді, я просто розкажу таку історію, це, ну, просто, щоб було зрозуміло, контраст. Коли ми були на фронті, там є хлопці, які займаються авіарозвідкою. Ну, і інші, які теж займаються розвідкою, різні хлопці. І от ми сиділи якось так в ресторані, ну, не ресторані, там кафе, ну, який може бути кафе на обочині там. І хлопці з цього підрозділу підійшли і кажуть, слухайте, в нас немає грошей, просто от зараз немає грошей, щоб поїсти. І мене це настільки вразило, ну, тому що ти бачиш, що ці люди реально, ну, працюють. Тобто вони, від їх діяльність залежить життя людей. А їм нема було ще на що пити чай. І вони зараз захищають ті області, ті регіони, з яких поїхали ці регіонали, і зараз тут витрачаються. І це гроші не співмірні. Тобто, щоб поїсти десь там на дорозі, це ну 100 гривень. Так, тут тисячами євро люди купують ці речі, в той час, як їхню батьківщину, тобто фактично їхню малу батьківщину, яку вони грабували, зараз захищають хлопці, яким нема що їсти. Ну, так. Я вже не кажу про те, що тут в Києві є дуже багато родин, і думаю, що в нас в ефірі було дуже багато людей. Я знаю особисто дуже багато родин, які приїжджають сюди, і це ти бачиш, як людська трагедія в тебе на очах. Люди, яких були квартири, дім, будинки там в Донецьку, вони жили своїм життям, поганим, непоганим, але б у них було щось десь жити. Зараз вони тут в Києві вимушені просити гроші, тобто дорослі люди, яким там за 40, за 50, тому що роботи немає, вони тут чужі, більш того, вони тут всіх тут вважають донецькими. Які б ми не були добрі, гарні, ми теж до них ставимося, знаєте як, не всі дуже добре. І тут поруч є паралельний світ, скажімо так, вся ієрархія донецької еліти, яка повністю пережила перефарбувалася, адаптувалася до нових реалій. І стала таким середнім класом в Києві. І більше того, вони ще й з собою привезли всю обслуговуючу структуру. Мені здається, що це, ну, як мінімум, несправедливо. І це навіть, ну, це гірше, ніж мародерство. Тобто, фактично, вони, ну, я не знаю, як це порівняти з чим. Якщо є це так не багато грошей, але... Це просто як ні, це мародерство, тому що вони того... ж тут не заробляли ці гроші. Це ці гроші, які вони заробили там, на тих людях, які там залишились. І вони там сидять зараз, розумієш? В них багатьох людей, які зараз сидять в Донецьку, вони не в'їжджають не тому, що вони не хочуть, тому що так люблять Донецьк. Немає грошей, куди їхати. Тобто вони знають, що їхні друзі, товариші приїхали в Київ, бачать, в яких умовах вони живуть. І бачать, що не можна покидати свої квартири, тому що покидають там, їх розворують в Донецьку. І вони сидять там, знаючи, що щодня до них може прилетіти якийсь снаряд. Тобто це ціна того, що вони там залишаються. А інші люди, залишаючись тут, навіть не допомагають їм. Тобто я не знаю жодного, вибачте, при тому, що це може виглядати як наїсть конкретно на когось, але чому Ренат Ахметов, чому ця вся еліта не створить якісь табори біженців за свої кошти? Це ж їхній регіон, в якому вони виживають. Я думаю, що ці люди мають оцінити. Якщо зараз Ахметов скаже, що я там викуповую якийсь там, не знаю, в нас є в Києві експоцентр. Так? Це величезна площа. Який він там створить умови хоча б для 5-10 тисяч людей, це вже буде вже велике. І в нього є ці гроші, він це може робити. Це вже не створювати воєнізовані загони, це допомагати цим біженцям хоча б. Мені здається, що і для нього це був плюс. І в карму, і в рейтинг, у все. І ці люди б зацінили. Так? Можливо, перед виборами дехто і почне цим займатися. Ні, а так, а натомість ми бачимо, як пан Литвин, ти бачив ці
кадри. Трошки, ну, скажімо так. Трошки обурливі кадри. Ну, не обурливі, це смішно, коли Литвин в камуфляжі їде, ну, це просто... В шоломі і ще з жовтою стрічкою на руках. І роздає подарунки. Навіщо, скажіть, будь ласка, людям на фронті ну, годинники? Він роздає там подарунки, а не екіпіровка. Там годинники він подарував. Це важливо. Ну, я ж кажу, на фронті це дуже важливо. Отже, ми не будемо вас більше затримувати. Це був оф-рекорд, 12-й випуск. І наступного разу ми будемо виходити тоді, коли в нас вийде. Я думаю, що це станеться вже наприкінці цього тижня. З вами був... Наступного, який починається. Ну так, наступного з понеділка. В понеділка читайте все те, що ми сьогодні наговорили про вибори. Не все, Мустафа, ти завжди нам обіцяєш, а потім... Ми все напишемо. І, ну, все інше дивіться на «Українській правді» і тут на громадському онлайн. Залишайтесь з нами. Сергій Лещенко і Мустафа. Добраніч. До побачення.